Там, де народжується життя, повинні бути належні умови, переконаний міський голова Руслан Марцінків. У міському клінічному пологовому будинку розпочався ремонт пологової зали. Роботи тривають вже 3 тижні і у планах ще приблизно стільки ж часу. За цей час тут повністю демонтують старе оздоблення, замінять каналізаційну та електричну мережі, залиють стяжку та покладуть декораційну плитку. На часі завершальний етап робіт та закупівля нового обладнання. Раніше пологова зала не використовувалася у щоденній практиці. Акція була додатковою. На сьогодні у пологовому будинку функціонує 6 родильних залів. Вони обслуговують 2,5 тисячі пологів у рік, 22% серед яких – кесарів-ростин, розповідає головний лікар Михайло Прудніков. Це буде адаптоване приміщення, реконструйоване, я маю на увазі, яке дозволить народжувати в сучасних умовах. Він буде, ви бачите, що там майже закінчується ремонт, десь на половині. Він буде обладнаний сучасним обладнанням. І без сумніву, що це великий плюс як для нас, для роботи, так само для пацієнтів, які там будуть знаходитися. Ми практикуємо вже, може, років 8 партнерські пологи або сімейні пологи, коли разом з жінкою вагітною може знаходитися або чоловік, або хтось з родини, ті, які обстежені. І це добре, тому що підтримується психологічно жінку, десь їй допомагають. І нам добре, тому що люди бачать, що ми відносимося адекватно до всіх жінок, а не десь до вибраних. І такого немає, що от не дивились до мене, такого просто немає. Це родичі бачать. І фактично, коли ми це запровадили, таку норму, то скарг майже немає. Саме ремонт, він менше як 500 тисяч коштує. Але бачите, що вже він такий сучасний ремонт. Це ж була така ще радянська плитка. Ще. Ми її весь час латали там, підмазували і так далі, але воно нічого не рішало. Треба було зробити такі капітальні реконструкції, тому ми дуже тішимося, що от Руслан Романович, якраз він перейнявся цією проблемою, тому що ми… Так, це бюджетні кошти. І от фактично бригада, яка працює, ми задоволені цією бригадою, тому що вони дуже активно працюють і фактично цілий цей ремонт буде закінчений на протязі 2 місяців. Приміщення, що ремонтують, буде сучасною пологовою залою із можливостями операційної. Для цього її устаткують спеціальним обладнанням – операційним столом, апаратом штучної вентиляції легень, дитячим дихальним апаратом, потужною лампою освітлення. Крім того, приміщення буде адаптоване для сімейних пологів. Тут не почати край роботи, в принципі, але Івано-Франківськ повинно бути містом для життя, де народжується життя, повинні бути нормальні умови. Тому ми цього року прийняли рішення зробити один родзал сучасний, будемо рухатись далі. Вважаю, що спільними зусиллями тут повинна відбуватися робота. Все-таки тут багато і благодійних внесків, і з допомогою міського бюджету можна багато що зробити. Тому ми особливу увагу звертаємо для наших лікувальних закладів. Зараз виділили цього року достатньо велику суму коштів на ремонт наших лікувальних закладів, але будемо вимагати від керівників активно працювати і співфінансовувати ті роботи, які заплановані з міського бюджету. Не секрет, є благодійні внески, має бути чіткий облік їх. І громада має бачити, куди вкладаються ці кошти. Тому спільними зусиллями будемо багато робити в місті для того, щоб покращити стан наших закладів. Ну і в першу чергу пологовий будинок, лікарня – це і обличчя кожного міста, тому що тут попадають жінки, які народжують наших дітей, і вони повинні відчувати турботу міської громади.